В будинку, куди прилетіла російська ракета вночі 11 листопада, проживав 16-річний Роман з мамою та відчимом. Він спав в одній кімнаті, батьки поруч. Так, да, я був в сусідній кімнаті, я не спав. Мене, ну, отругали те, що я не спав, но Рома, мій отчим, підійшов, ну, сказав, що прийшов спати. Я закінчив, ну, все на комп'ютері, бо я обновляв. Потом, как только я начал, ну, ложиться спать, просто слышу взрыв. Я думал, что где-то вот там, тут, может, где-то, ну, рядом было, потому что очень, очень сильно тряслось. А потом я смотрю, я открываю дверь, пыль, ну, оттуда. Я такой не понял, я смотрю, дырка, ну, ничего нет, и обрыв. Я потом просто, ну, я смотрю на обрыв, я не пытаюсь смотреть, я вижу людей, я зову маму, я же не видел, может, там, ну, была целая комната. Я внушу коридор, друг, обрушился просто і все. Внаслідок влучання російської ракети сімейна пара загинула, повідомив заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко. Місцева жителька Наталія від самого ранку чекала завершення пошуково-рятувальних робіт та сподівалася, що невістка жива. Я живу в цьому домі в кінці, в четвертому під'їзді, а тут моя невістка знімала квартиру на п'ятому. Ну, внук не пострадав, вийшло, що його кімната ціла. А вот невестку пока не могут найти. У меня сегодня день рождения. 34 года. Будем верить, что она жива. З-під завалів п'ятиповерхівки, де блокували 6 загиблих, ще одна людина померла у лікарні, повідомила речниця головного управління ДСНС у Миколаївській області Іляна Пацюк. В результаті ворожого обстрілу сталося руйнування п'ятиповерхівки з 5 по 1 поверх. Станом на 10 годину із-під завалів вилучено тіла 6 загиблих людей. Чи є інформація, що можуть залишатися люди, що під завалами? Ми перевіряємо усі варіанти, тому операцію не закінчуємо. Армія Російської Федерації ударила по п'ятиповерхівці із зенітно-реактивної системи С-300, повідомив прес-офіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Пошкоджено також п'ятиповерхівки поруч. В них повилітали вікна та зруйновані балкони. На місцях працюють рятувальники та комунальні служби. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.